На ты, на, бизон, на. Ой, блин, впал. Надо бежать от свитца, на. Что здесь свитится? Бомба сховище, треба зайти в него. Спасусь. Приколы якісь. Так, а що в сундуку? Лопата, губка, кресло. Заберу собі. Може треба. Ой, як тут уютно. Та ж у кроваті є. Переночую тут. А що це написано? Мій шкаф Фредді. Мішка Фредді, точно. Надіюсь, мені це не треба буде. Бо я боюсь мішку Фредді. Так, а що за дверю цією? А, мішка Фредді. А, тут мішка Фредді. А, треба біжати від нього. О, так. Купаємо. На мене мішка Фредді нападає. А, ой, вода. Послухай. Так, уставлю. Щас я його на тобі, вогонь, згори. На, гори. Тупий мішка Фредді. Він з півтора перевертився. Не чіпай мене. Ячейка. Ну все, ты теперь аниматроник. От блин, давай дружить. Давай, а пішли Новий рік святкувати? Пішли, давай. Привет. Привет, давай зіграємо на баяні. Блин, давай. А давай Jingle Bells. О, давай. Я якраз її недавно вивчив. Все. Короче, я записав твою пісню на пластинку. Я її зараз включу на колонках. І будемо бігати навколо йолки. О, давай. Мон-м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 он